Новий малий груповий будинок для дітей-сиріт. Такий зводять у Петрівці Синельниківського району. Поки що підрядники працюють над фундаментом майбутньої оселі, де житимуть хлопчики і дівчатка Миколаївської громади. Як тривають роботи – далі в сюжеті. Нині в Петрівці зводять фундамент домівки для дітей, позбавлених батьківського піклування. Після завершення будівництва тут на площі майже 400 квадратних метрів зможуть жити 10 малих. Створюємо домашній затишок для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківської опіки, батьківського піклування. Як альтернативу старим інтернатам будуємо на Дніпропетровщині малі групові будинки. Такі вже є у Солоному, Раївці, Кам'янському, Покрові, Петриківці, Богданівці. Будівлю спроєктували по-сучасному, говорить виконроб Михайло Яцечко. Тож вона має бути і красивою, і зручною. Буде знаходитися 5 спалень, по 2 ліжечка, це на 10 чоловік. Буде ігрова зала, столова, обідний зал буде, туалети, спальня для вихователя, своя прачечна буде, ігровий майданчик буде 80 квадратних метрів. Для спортивних ігор там на 200 квадратних метрів. Територія буде благоустроєна. Майбутні вихованці будуть навчатися у школі, відвідувати гуртки у будинку культури та спілкуватимуться з однолітками у дитсадку. Усі ці заклади будуть поряд із майбутнім груповим будинком. Це дуже гарні умови, і місце відповідає всім вимогам. У нас дуже красива місцевість, у нас прямо за будинком іде заказник загальнодержавного значення, Петропавлівські лимани називається. Тут дуже багато лебедів, гусей, і дикі кабани, і косулі є. В малому груповому будинку діти перебувають з народження до виповнення 18 років. І потім або до усиновлення, або батьки відновлять свої батьківські права, чи хтось із родичів знайдеться та захочуть повернути собі дитину в сім'ю. Коли будинок зведуть, до нього заселяться 9 дітей Миколаївської громади. Галина Ізмайлова, Open News, телеканал «Відкритий».